Ми готуємо їжу на пару. Тобто і гейзер, можна сказати, що це прообраз, пароварка – це прообраз гейзера. Так, описує ідею власного закладу під назвою «Гейзер» 24-річний Богдан. У нього усмішка юнака, а за плечима уже чималий бойовий досвід. На початку 2015 року хлопець пішов добровольцем на схід. Поштовхом стала загибель родича в Донецькому аеропорту. Після цього вдома вже не всидів. Упродовж півтора року обороняв українські рубежі у Широкіному у складі Азову. Допоки до часу думав, що танчик – це просто жестяна коробочка. Ну, якщо розказують такого плану. Але коли перший раз почав стріляти танк, це були три танки, то я тоді змінив свою думку в голові, все інше, просто відходить на інший план, забувається. Тобто у тебе є момент, що ти міг там зробити, щось зробити, там, чи укриття знайти, чи тобто, ну, будь-яку дію зробити, тому розум працює тільки в одному напрямку. Після повернення з війни мрія про власну справу не давала спокою. І два місяці тому гейзер таки закипів. Мотивацію шукав на тренінгах школи лідерства і в підтримці рідних. До війни працював сушефом, відтак досвіду не бракувало. Будемо робити салат квітневий, у нас є замовлення. Але будемо робити з тунцем, оскільки клієнт не їсть м'ясо, або їсть рибу. В еко-ресторанчику швидкої та здорової їжі на Франка майже не використовують пластику та готують лише натуральну їжу. У меню – салати, сендвічі та лимонади. Вже з'явились свої поціновувачі. Я вже на перший раз заходжу, в принципі, і цей заклад позиціонує себе просто, що тут якби здорове і є вегетаріанське харчування. Власне, я сам є вегетаріанець, тому і вибираю цей заклад. Не можна домовити, що не давати якісь інгредієнти в страву. Класно, що тут соуси, які, типу, в яких не використовуються якісь там банальні майонези чи там кетчупи і тому подібне, а авторські. Допомагає азовцю його дівчина. Разом леліють спільну поки що маленьку справу практично без вихідних. Насправді воно може займати набагато менше часу, а ми проводимо самі з задоволенням тут настільки багато часу, що деколи навіть не віриться. Ми можемо тут дуже довго сидіти працювати, якісь видумувати нові страви, ідеї, щось розробляти. Це може затягуватися і до середини ночі. Є у Богдана ще одна мрія – зайнятися вирощуванням фундука і поєднати це із закладом харчування. Юрій Герун, Юрій Котоус, Західнет новини.